Дивіться у випуску. В обійсті Підгатівського голови згорів позашляховик за півмільйона. В Луцьку облаштують 6 платних парковок. На Волині закривають Ковальську виховну колонію. Просто зараз у телеефірі 12-го «Події інформ» і будь-коли на наших сторінках у Фейсбук та Ютуб, тож підписуйтесь і дивіться у зручний для вас час. Згоріла автівка вартістю півмільйона гривень. Позашляховик Toyota Land Cruiser 20-го року випуску належить доньці Підгатівського сільського голови Юрія Семенюка Ользі. Пожежа трапилася у ніч на 29 вересня. Що кажуть сусіди, правоохоронці та що думає із цього приводу сам голова громади, дивіться у наступному сюжеті. У ніч на середу 29 вересня згоріла автівка доньки Підгатівського сільського голови Юрія Семенюка Ольги. Позашляховик Toyota Land Cruiser 2020 року випуску вартує понад півмільйона гривень. Сусіди не бачили, проте чули вибух. Я подумала, що спочатку день народження. Я кажу, що вибух, ні, стрілянина була десь. Один-два вистріла, потім знову тако появилося якась очередність така вистрілів. От тако, що почергова тако була стрілянина. От. Ну і я думала, що дійсно, що то фейерверки. От. Але потім, коли вже сигналізація сработала, от, і на продовжительному такому рівні вона грала, я подивилася, що може моя машина. Але я дивлюся, от я потім як почалися якісь, будто щось кинули, бахкання, а потім вже взриви. То я вже і дим почався. То я вже кажу, бігом чоловіка розбудила, і ми бігом дзвонили в пожарку. Чого, що стрельнуло щось? Стрельнуло, так? Да. Ага, і що, в якій то годині була? Навіть в два, в три, може. Я була свідком цієї біди вночі, бо мені з вікон стукіт і з вікон, ну, таке було все дуже не... Ну, в мене в сім'ї, я сама одна в хаті. Нещодавно були в мене такі собиті, не дуже хороші, мені все ще приважається. Я собі подумала, що то може щось десь стукає в мене. Я ще крепше сховалася. Але потім відчуваю, що це якісь наростаючі. Спочатку були маленькі такі хлопки, потім більше, як я, у вікно за деревами зарево. Пожежу локалізували, ніхто з людей не постраждав. Самого власника обійстя, голови Підгайцівської громади Юрія Семенюка, кажуть, тоді вдома не було. Приїхав пізніше, коли йому зателефонували. Казав він, що каже, нічого він не може пропустити, але в попередній пожежі було видно на камерах худого чоловіка. Все. Спалюють автівки Підгайцівському голові вже не вперше. У січні 2019 року у Підгайцях згоріли екскаватор та два автомобілі, що належали родині Юрія Семенюка. У листопаді того ж року четверо невідомих вдерлись до його будинку у Крупі та викрали гроші і коштовності. Сім'ю зв'язали, а самого Семенюка, який намагався чинити опір, побили. Тоді говорили, що грабіжники винесли мільйон гривень готівкою. І як в попередні рази, поліція відкрила кримінальне провадження. Наразі досудове розслідування триває, буде проведено ряд експертиз, і в рамках досудового розслідування будуть з'ясовані всі обставини інциденту. Сам голова Підгайцівської громади теж був цього дня небагатослівним. А ви когось підозрюєте чи ні? А що там підозрюєте? Так, усі припущення та підозри Підгайцівський голова пообіцяв розповісти на прес-конференції у четвер, 30 вересня. Вікторія Притулюк, Максим Шинкар, 12 канал. Уряд виділив додаткові 205 мільйонів гривень на доплати медикам, які борються із COVID-19. Під час засідання підтримали рішення про виділення додаткових доплат медичним та іншим працівникам лабораторних підрозділів МОЗ, які мають безпосередній стосунок до боротьби із коронавірусом. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, це нагальна потреба із огляду на високу завантаженість. Опалювальний сезон в обласному центрі Волині можуть розпочинати хоч уже. У Луцьктепло запевняють, підприємство до цього повністю готове. За словами міського голови Ігоря Поліщука, інформація про загрозу зриву опалювального сезону в місті повністю не відповідає дійсності. Адже Луцьктепло має найменшу заборгованість серед підприємств теплокомуненерго усіх обласних центрів. Минулого тижня підприємство погасило 9 мільйонів 734 тисячі гривень боргу. Вчора підприємство погасило ще 3 мільйони гривень боргу і до завтрашнього дня, до кінця дня, ще 2 мільйони 276 тисяч гривень боргу ми погасимо. Разом це буде 15 мільйонів гривень. Тому жодних загроз щодо початку опалювального сезону немає. Опалювальний сезон розпочнеться вчасно.
МОЗ отримало схвалення на вакцинацію дітей, але із обмеженнями Національна технічна група експертів із питань імунізації дозволила вакцинацію дітей від 12 років. Вона почнеться після затвердження МОЗом. Зазначають, що щеплювати будуть тільки вакциною Pfizer. Глава групи Федір Лапі додав, що в Китаї вже дозволили коронавак для дітей молодше 12 років. Але в Україні ці зміни не внесені у інструкцію. Також Лапі уточнив, що мова не йде про те, аби не пускати в школу невакцинованих дітей. До кінця року в Луцьку мають намір облаштувати 6 платних парковок. Обіцяють також, що невдовзі у місті запрацює сервісний додаток «Мобільне паркування», за допомогою якого водії зможуть сплатити за паркування за допомогою смартфона. Тож, детальніше в сюжеті Анастасії Качини. У Луцьку в жовтні планують запустити мобільний додаток для паркування. Власникам автомобілів можна буде розплатитися онлайн або через платіжні термінали. В обласному центрі Волині хочуть також відмовитися від паркоматів, які, для прикладу, нині встановлені на вулиці Кривий Вал. За словами Луцького міського голови, платіжні термінали значно дешевші і простіші в експлуатації, ніж паркомати. Минулі каденції, позаминулі каденції купляли ці паркомати за неймовірні кошти. За 250, за 300 тисяч гривень один паркомат – це неадекватні гроші. Один термінал для поповнення коштує 50 тисяч гривень. І нам не кругом необхідно їх встановлювати, тому що вони є в магазинах, вони є на вулицях і так далі. Окрім цього, депутати Луцькради надали автопарк сервісу дві ділянки на вулицях Яршова та Карбишева. На загальній площі у 2 гектари облаштують платні парковки. У контексті цього питання мер Поліщук додав, платні парковки також запрацюють на Театральному майдані, на вулицях Винниченка, Івана Франка, на проспекті Волі, а також на вулиці Глушець, де раніше були контейнери центрального ринку. Ще, скажімо, нам трошки заважають там ці декілька контейнерів, які залишились, тому що вони стоять посеред ділянки. Вони не працюють вже 2 роки. Вони будуть демонтовані для того, щоб там можна було нанести розмітку і забезпечити роботу цієї автопарковки, яка буде поповнювати міський бюджет. Зазначимо, що парковка поруч центрального ринку розрахована на 150 місць. Не менше 10% з них будуть для людей з інвалідністю. Анастасія Качина, Микита Манолов, 12 канал. Українці зможуть дізнатися, чи потрібно платити за ліки, які їм призначили. Державне підприємство «Медичні закупівлі України» розробило низку інструментів, за допомогою яких пацієнти можуть перевірити наявність ліків, закуплених коштом держбюджету. Зокрема, це телеграм-чат-бот, де можна дізнатися інформацію про закуплені ліки та медвироби, графік очікуваних поставок ліків в Україну, залишки ліків та медвиробів у лікарнях. А також аналітична система про закупівлі з інформацією про кількість ліків, які закуповуються, суми договорів та залишки у лікарнях регіонів. Влада Луцька хоче навести порядок у ботанічному саду поруч палацу учнівської молоді. Втім, на заваді цьому юридичні питання, адже об'єкт належить до заповідного фонду. Аби вирішити цю проблему, обранці громади надали земельну ділянку ботанічного саду на вулиці Шопена у постійне користування підприємство «Парки та сквери». Сьогодні ми працюємо над врегулюванням цих всіх юридичних моментів для того, щоб ми могли в майбутньому навести там порядок, відновити там благоустрій. Скажімо, це озеленення, яке є там, привести до порядку і досадити нове озеленення, щоб це дійсно був ще один сквер або парк в нашому місті. Громадянин Російської Федерації намагався виїхати із України на вкраденому авто. На пункті пропуску до Манове прикордонники Волинського загону виявили легковик, який перебував у міжнародному розшуку. Під час заходів прикордонного контролю на транспортний засіб спрацювала база даних Інтерполу. Згодом підтвердили, що автівка із цим ВІН-кодом вважається викраденою із січня минулого року. Автомобіль охоронці кордону передали співробітникам поліції. На Волині закривають Ковальську виховну колонію. Про це профільний міністр Денис Малюска повідомив на сторінці Мін'юсту України у Фейсбуці. Відтак, із 4 виправних закладів області залишається лише Луцький СІЗО. Раніше повідомляли про закриття і продаж Цуманської та Маневицької колоній, після чого родичі ув'язнених вийшли на мітинги. Керівництво пенітенціарних закладів запевнили, що про закриття й мови немає. Щоправда, в цей час всі необхідні папери вже були підписані. Тюремна реформа передбачає залишити лише 2 в'язниці в Україні. Запланована консервація і ліквідація установ. На продаж то виставляють, але ніхто нічого не купує.
За чорний дим Гнідавського цукрового заводу візьмуться міжнародні організації, які займаються захистом екології. Раніше Луцькрада просила вплинути на ситуацію Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України. Однак, за словами Ігоря Поліщука, вирішувати це питання центральні органи влади не збираються, тому міський голова Луцька дав розпорядження посадовцям з. Сучасний молодіжний простір у Луцьку. На проспекті Молоді облаштовують урбан-парк. Старі дитячі майданчики віджили своє, на їхньому місці будуть нові тренажери. Крім того, що буде велика ігрова зона, діти зможуть займатися воркаутом та кататись на скейтах. Коли відпочинкову зону відкриють і чим подивують, дивіться у сюжеті Марії Вавренюк. Їздити на скейтборді – улюблене заняття Івана. Правда, місця, де займатися можна було б зручно і безпечно, у Луцьку майже немає. Дуже мало скейт-парків в Луцьку, тому я дуже захочу, щоб тут пошвидше відкрили. Невдовзі бажання хлопця здійсниться, і дітися із скейтом буде де. Бо ж їздити бруківкою не те, чого хочеться. На проспекті Молоді у Луцьку облаштовують сучасний простір для дітей. Одна з його частин – скейт-парк. До слова, другий офіційний у місті. Усього ж простір молодіжний складатиметься з чотирьох частин. Велика ігрова площадка, батути, скелелазіння, а ще місця для занять стріт-воркаутом. Усе, запевняють будівельники, безпечне. Діти можуть собі з'їжджати, ніяких травм не буде. У мам же на такі новації свої погляди. Просто боюся, щоб хлопці на скейтах разом з малечою трошки не було травматично. Та загалом же лучани позитивно дивляться на зміни. Вони краще, ніж старі СРСРівські, можна було б на них вбитися, а тут буде краще. Сусід урбан-парку Степан спостерігає за будівництвом із захопленням, адже у його дитинстві такого не було. Самокати робили самостійно. Я катався, яке діти. В принципі, дитинства не було. Зараз бачите, я роблю для дітей. Зараз інтересні нові технології і багато цікавого. Батути он є цікаві, бачите, які діти можуть пригати собі. Облаштування урбан-парку обійдеться у 3,5 мільйони гривень. Частково це гроші депутатського фонду і міського бюджету. Нову відпочинкову зону планують відкрити вже 1 жовтня. Марія Вавренюк, Максим Шинкар, 12 канал. У Луцьку до кінця року планують відремонтувати 251 ліфт. Про це Суспільному телефоном повідомив директор ремонтно-будівельного управління «Волинь-ліфт» Андрій Ткачук. Повідомляють, що капітальному ремонту підлягають ліфти, які експлуатують понад 25 років та у яких завершився граничний термін експлуатації. Роботи відбуваються на умовах співфінансування. 40% коштів збирають мешканці будинку, 60% робіт – гроші із міського бюджету. Добрі, розуміючі і цікаві. Такими школярі і їхні батьки бачать ідеальних вчителів. Сьогодні і працівники освіти, і сама сфера постає перед багатьма викликами. Дедалі актуальнішою стає навичка вміти швидко пристосовуватися до змін і бути гнучким. Для сфери освіти це питання особливо актуальне, запевняють луцькі педагоги. За здобутки і успіхи в роботі нагороджували луцьких освітян. Мені любі подобається. Головне, щоб були такі, які я розказав. А на думку Мирослава, справжні вчителі мають бути добрими, чемними і цікаво проводити уроки. Так думає більшість учителів та батьків дітей, свідчить опитування на сайті Нової української школи. Педагоги головною рисою вчителя вважають вміння зацікавити навчанням і надихати учнівство. Батьки ж віддають перевагу повазі та рівному ставленню до усіх учнів. Тому перше, чого хочуть від ідеального сучасного вчителя – повага, рівне ставлення, вміння зацікавити, розуміння, комунікабельність і відкритість до спілкування. Вчитель повинен бути людиною, яка любить дітей, і повинен володіти технологіями, але найперше, то, мабуть, знати душу дитини. Старша, я знаю, що вона вже багато років провчила дітей, вона вже більше стажу має і звертається більше до дітей. Ну, краще. Вчителька молодших класів Леся Возняк в освіті працює більше 30 років. Каже, з першокласниками також стає першокласницею. Змінилися дітки, вони стали більш... Ну, вони всі розумні, всі вони дуже ніжні, всі дуже люблячі своїми мамами, татами. Ну, все, працюємо. Вже невдовзі працівники освіти відзначатимуть своє професійне свято. Нагороди і подяки роздають почергово, адже дотримуються правил жовтої зони карантину. Усі, хто тут, каже головний освітянин Луцька, професіонали своєї справи. І вони впораються з головним викликом перед освітою – її реформуванням.
в рамках децентралізації відбувається реформа освіти. Це завжди, ну, як кажуть, знаєте, не позазиш навіть тому ворогу, який живе в часи реформ. Тому що нам їх втілювати в життя, нам їх реалізовувати, а чи вдасться, чи не вдасться, будемо бачити вже результат на майбутнє. Не забули привітати і позашкілля, бо ж вчаться не тільки у школі. Для того, щоб відкрити у дитині талант, потрібно бути з ними відвертими. Наші діти, вони дуже добрі, я хочу сказати. Вони, я знаю, до мене діти всі ходять добрі, і я з ними знаходжу в загальну мову. Усім освітянам побажали успіхів і влаштували міні-концерт. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал. У Володимирському монастирі замироточила ікона, що була написана і освячена на горі Афон. Йдеться про ікону «Всецариця». Її привезли разом із іншими чудотворними іконами для молитви і поклоніння вірянам. Після завершення літургії до ікони підійшла жінка і побачила, що ангел вгорі ікони покритий чимось на подобу масла. Ігумен підтвердив, що ікона замироточила. До слова, у монастирі ікони перебуватимуть до 1 жовтня. День пам'яті в Україні. 29 вересня виповнюється 80 років із дня трагічної події, розстрілу і геноциду українців та євреїв. Це 80-ті роковини масових убивств, здійснених гітлерівцями у Бабиному Яру. Із 29 вересня по 11 жовтня 1941 року нацисти застрелили майже все єврейське населення столиці, понад 50 тисяч людей, в тому числі і дітей. Загалом там було вбито понад 100 тисяч цивільних громадян. Із вересня 1941 року до кінця вересня 43-го Бабин Яр був місцем регулярних розстрілів і захоронень. На сьогодні це всі новини, а ми продовжуємо відстежувати події, про які вам варто знати. Нагадаю, підписавшись на наші сторінки у Facebook та YouTube, маєте змогу стежити за новинами 12-го у будь-який зручний для вас час. Залишайте у коментарях думки з приводу наших сюжетів і пропонуйте власні цікаві теми для наступних випусків. Коментуйте, пишіть і телефонуйте номер 063 12 12 012. Побачимось!